Форель – індикатор чистоти, тож у брудній воді вона не житиме. Тому на Закарпатті місця, де водиться ця риба, можна порахувати на пальцях. Одне з господарств, де розводять форель, знаходиться у селищі Ясіня, серед чарівних Карпатських гір. 8 років тому назад пан Курнут Федір проявив ініціативу, каже, зробив би рибник для розведення форелі і випускати її у природу стрункову. Ми підтримали його ініціативу. Я з дитинства любив форель, ну рибу. Любив з дитинства і хотів, щоб я її сам розводив. Викопав басейн, зробив собі сугубо для своїх цілей. Вирощує тут і райдужну форель на продаж. Радужну трохи теж розвожу, щоб трохи продам, щоб корм купити було. Про захист та відродження форелі у закарпатських водоймах говориться вже давно та багато. Час від часу у наші гірські річки запускають мальків цієї риби. Ми зарибнюємо наші потоки, їх є дуже багато потоків, але завдячуючи цій людині ми у природу випустили станом на сьогодні 21 тисячу стрункової форелі. Як свідчить статистика, у природних водоймах їх виживає лише 2%. І не тільки через людський фактор, але і через примхи погоди. Цього року був льодоход десь метрів 7 висотою і довжину біля 2 кілометрів. Після того зрозуміло, що у річці не залишається, нічого живе. Лід все вибиває, навіть ведри повбивало, котрі за рибами і полюють. Річки також потрібно насичувати киснем, тобто робити на річках перепади. Построїли 35 форелевих перепадів менших на меншій притоці і 15 великих. Збагачується вода киснем, збільшується кислород від форелевих перепадів. Ну і збагачуються наші водойми прісноводними рибами, котрі для нас завжди були пріоритетом. Однак саме складні погодні та природні умови роблять форель унікальною у всьому Карпатському регіоні. Чим холодніша вода, тим комфортніше почуває себе форель. Щоправда, через це вона розвивається значно повільніше. У планах – річковий рибний туризм. У майбутньому колись можна давати послуги по рибалці, як Норвегія, як Канада, але то лише мрія. Треба раз всю річку брати у перепади, аби вода, риба могла ховатися від льодоходу.